У справі про замах на вбивство депутата Херсонської міськради Катерини Гандзюк затримано 6 підозрюваних, так повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. Двом із них сьогодні обиратимуть запобіжний захід. Нагадаю, 31 липня у Херсоні біля будинку постраждалої невідомий облив її серчаною кислотою. Головна версія слідства щодо мотивів злочину – службова та громадська діяльність Катерини Гандзюк. Зараз депутата лікують у Київському опіковому центрі.